Наша задача депутатів комітету палива, енергетики, також депутатів Народного фронту, відстояти все ж таки той механізм, основне питання політичної незалежності регулятора. Тобто, щоб це регулятор не був з однієї сторони залежний від однієї політичної вертикалі, як це є на даний момент, тобто призначається 100% президентом. З іншого боку, щоб він не був 100% там залежний від кабінету міністрів. Тобто повинна бути об'єктивна балансування політичного впливу на регулятора. І наразі механізми, які ми пропонуємо, повинні забезпечити таку політичну незалежність. Тобто це є пропорційне обрання членів конкурсної комісії, і члени конкурсної комісії обирають членів комісії регулятора, також в подальшому голову. І дуже важливо, щоб це була все ж таки пропорційна квота, призначена парламентом, кабінетом міністрів, саме кабінетом міністрів, а не окремим міністром палива і енергетики, як було в попередній редакції, яку нам пропонували проголосувати. І щоб це була Верховна Рада і президент. Тобто не голова Верховної Ради, не міністр палива і енергетики, а кабінет міністрів. Тобто різниця в цьому є суттєва. Ми звернулися за допомогою до міжнародних експертів, а саме це більше 20 експертів, які представляють енергетичний секретаріат, які представляють Європейський банк реконструкції та розвитку, які представляють експерти від різних організацій співробітництва, зокрема посольства Канади, які запропонували нам свою, до речі, місії ЄС в Україні, які запропонували свою експертну підтримку з однієї сторони, з іншої сторони політичну підтримку, все ж таки, щоб закон був допрацьований в правильному руслі і вже допрацьованому варіанті був поданий Верховною Радою. Ще раз скажу, що це надзвичайно важливий закон, від нього буде залежати, які будуть тарифи, наскільки вони будуть обґрунтованими, і якщо цей орган буде працювати таким чином, що на нього не буде політичного тиску, це забезпечить, по-перше, можливість доступу до інформації, яким чином саме були розраховані тарифи. Однією з наших вимог – це є публічність, розкриття інформації про діяльність регулятора.